Весняний ранок починається без тривожних новин з-під Василькова. За даними рятувальників, на нафтобазі БРСМ нині все спокійно. Там фітилює лише один резервуар. Паливо поволі вигорає. Триває перекачка нафтопродуктів. Вже перелито 2000 кубів. Проводиться і сорбування прилеглої до бази території. Головний надзвичайник Микола Чечоткін ще напередодні заявив, що загрози вибуху на нафтобазі більше немає. Нагадаю, потужна пожежа, яку двічі за тиждень гасили під Києвом, забрали життя 5 людей, більше 10 зазнали ушкоджень. У справі про займання затриманий і фактичний керівник Юрій Шквира, а також і головний інженер Юрій Южанин.